Доброго ранку. Звісно, розкажу про найцікавіше. Новий чемпіон світу з боксу на важкій вазі Олександр Усик повернувся додому. Через добу після того, як у Лондоні він відібрав 4 чемпіонські пояси в Ентоні Джошуа, вся команда українця приземлилася в Борисполі. Попри пізню годину, Олександра оплесками зустріло чимало фанатів. Сам боксер виглядав втомленим, але щасливим. Це був його лише третій бій у надважкому дивізіоні і уже чемпіонський. Усик повернув в Україну пояси, які належали Володимиру Кличку. Власне, самі трофеї приїдуть в Київ за кілька тижнів. На них мають нанести ім'я нового чемпіона. Також в контракті прописаний реванш Усика проти Джошуа, але поки невідомо, де і коли він буде. Олександр теж воліє поки про це не думати. Я не думаю, что кто-то из нас хочет сейчас разговаривать о реванше. Просто хотим загоит и раны, которые у нас появились на протяжении подготовки и в бою, спокойненько выдохнуть. Далі про футбол. «Динамо» і «Шахтар» перед черговими матчами Ліги чемпіонів УЄФА здобули перемоги у внутрішньому чемпіонаті. Гірники сьогодні проведуть тренування перед матчем з «Інтером», а кияни в середу грають проти «Баварії». А в 9-му турі УПЛ на арені Львів кияни легко подовжили рух 2-0. Після важкого матчу за суперкубок та перед Єврокубками Мірча Луческу дав відпочити багатьом гравцям. І вперше в сезоні в основі вийшов Вербіч. «Динамо» одразу кинулося в атаку, але рух вдало оборонявся, а на 28 хвилині «Динамо» таки забило. Львів'яни збили Гармаша в своєму штрафному майданчику, а Циганков реалізував 11-метровий удар. За 10 хвилин гості закріпили свою перевагу. Простріл Тимчика Циганков пропустив, от Гармаш увігнав м'яч у сітку воріт. Тож 2-0 – перемога «Динамо» Київ. Роберто Де Дзербі в 9-му турі теж дав більше ігрового часу молоді, а «Шахтар» здолав «Верес» 4-1. «Зоря» в центральному матчі туру знищила «Дніпро» 1-4-0. «Десна» вдома програла «Металісту» 19-25 1-2, а «Олександрія» подужила «Маріуполь» 2-1. «Минай» знову програв цього разу «Львову». У турнірці без поразок іде поки лише «Динамо», у «Киян» 25 очок. 3 очки програє «Донецький Шахтар», 3-я «Полтавська Борсла». «Олександрія» та «Зоря» після 9 матчів мають по 17 очок на дні турнірки «Маріуполь» та «Чорноморець». А цього тижня на «Динамо» і «Шахтар» чекають матчі другого раунду групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА. «Шахтар» уже завтра прийме на Олімпійському італійський «Інтер». «Динамівці» в середу у Мюнхені зустрінуться з «Баварією». Баварія в чудовому настрої готується до матчу з «Динамо». Баварці нарешті закріпилися на чолі Бундесліги. У першому поєдинку 6-го туру підопічні Юліана Нагельсмана переграли найгіршу команду чемпіонату – Гройтерфюрт. Мюллер відкрив рахунок уже на 10-й хвилині зустрічі. Всередині тайму баварці забили вдруге. Ударом за меж штрафного відзначився Кіміх. Господарям не допомогло навіть вилучення. У другому таймі з поля пішов Павар. І Гройтерфюрт таки забив. Щоправда, на віз Кіміха Себастьян Грісбек підправив у власні ворота. Гол Тімоті Тілмана на 87-й хвилині у ворота Нойера мало кого засмутив. 3-1. Баварія – одноосібний лідер Бундесліги. Вольсбург цього вікенду втратив очки в Зінсхаймі, де програв Хофенхайму 1-3. Початок матчу для «Вовків» був непоганим. Рідлі Баку забив на 25-й хвилині. До кінця тайму його команда була лідером. Втім, за мить до перерви Андрій Крамарич вирівняв ситуацію. А після перерви Хофенхайм вирвав перемогу. Спочатку Крістоф Баумгартнер вивів свою команду вперед. А згодом Павел Кадежабик встановив остаточний 3-1. Суперник «Шахтаря» в Лізі чемпіонів «Інтер» цього туру в серії А розписав мир за талантою 2-2. Першим голом у сезоні у складі «Бергамасків» відзначився наш Руслан Малиновський. Ще один українець Роман Яремчук виблискує в «Бенфіці». Лісабонці виграли уже 7-й матч в чемпіонаті Португалії. Роман відкрив рахунок у поєдинку проти Віторія Гімарайнш, а «Бенфіка» виграла 3-1. Після цього матчу команда Яремчука в турнірці знову на 4 очки випереджає другий «Порту». В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. Перша поразка Донбаса і російський скандал. Матч 4-го туру української хокейної ліги, в якому донечани грали проти Кременчука, вийшов напруженим і скандальним. Андрій Денискін відкрив рахунок у цій грі, коли підправив шайбу у ворота Донбасу. Кременчук пішов з перевагою на першу перерву, але після відпочинку спершу пересуньку, а потім і Буценко зробили лідером вже донечан. Шайба Павла Скуматова знову вирівняла ситуацію 2-2, а в третьому періоді вирішальним став гол Олександра Коробова. Тож 3-2 – перемога Кременчука. Щоправда, успіх був затьмарений вчинком Андрія Денискіна. На 36-й хвилині сталася бійка гравця Кременчука з Буценком. За партнера заступився Джейлен Смерек, а Денискін відповів грубим жестом. Хокеїста одразу ж вилучили до кінця гри за расизм. У Донбасі обурені таким вчинком і вимагають суворого покарання. Денискін уже вибачився через соцмережі, а справу тепер розгляне дисциплінарний комітет.
100 перемог у Формулі-1. Льюїс Гемілтон відсвяткував ювілейний успіх у королівських автоперегонах і став першим пілотом, кому підкорилася ця вершина. Але тріумфу могло б і не бути, якби не самовпевненість Ландо Норріса. Британець виграв кваліфікацію і пішов лідером на перегони. Гемілтон стартував четвертим, а після першого повороту взагалі став сьомим. Норріс впевнено тримався майже всі перегони і вже бачив себе переможцем. Можливо, через це і відмовився змінити шини і залишився на сліках. На такій гумі у зливу далеко не заїдеш. І Норріс просто зіскознув з траси, а його перемогу змило. Гемілтон впевнено видріпався нагору і виграв. Другим до фінішу приїхав Макс Ферстапен. Карлос Сайнц – третій. У заліку пілотів Гемілтон тепер лідер, але Ферстапен програє нині всього 2 очки.